В ефірі Суспільного Волинь новини. У студії Оксана Кот. Вітаю. Напередодні у Луцьку на хабарі затримали керівника управління внутрішньої безпеки Нацполіції у Волинській області. Виконувачем обов'язків начальника цього підрозділу до вчорашнього дня був Руслан Макогунчук. Подробиці затримання посадовця розповість Павло Мельничук. Це оперативне відео Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Правоохоронці зупиняються біля припаркованої машини. Аби затримати чоловіка, вони розбивають скло в автомобілі. Машини! Машини біля! На землю! На землю біля! На землю! Група! Добре. Затримання посадовця, якого підозрюють у хабарництві, відбулося просто напроти автостанції номер 2, що на вулиці Львівській, ось на цьому місці. За свідченнями очевидців, усе відбулося миттєво, а слідчі дії тривали щонайменше протягом 4 годин. Ну, я так і зрозумів, що там хтось забрали. Вже він там причеплений наручниками був, там якісь слідчі дії, щось там писав. Там. Хто там слідуватель чи що. Ми знімали на камеру так само, дуже довго. Я не спостерігав, я поїхав в Ківерці, вернувся назад і вони ще були тут. Спецоперацію провели співробітники відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки. Я думав, що злочинці, бурштинщики. Щось, тому що нас тільки так можуть працювати. А вияснилось, що машина знайома, то ж Луцька. Полісмен. Я тут якраз стояв і проїжджав, потім зупинився і наблюдав за цією, що потім поліція приїхала, перекрила. Там гроші рахували на капоті. А у котрі це було? Це було, скільки я стояв. Це, напевно, шо? Десь плюс-мінус дамо. Викладається все. Керівник Волинського територіального управління внутрішньої безпеки Національної поліції вимагав від працівника поліції 3000 доларів США за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності. Відразу ж працівниками, детективами головного слідчого управління було порушено кримінальне провадження, після чого останній був затриманий під час отримання хабара. Вночі у селі Затурці Локачинського району невідомі обікрали церкву. Злодії у будівлі проникли через вікно. Це новий храм, який зводили упродовж 10 років. З власних джерел нам стало відомо, що до нього зі старої церкви перенесли дві ікони, які датуються кінцем минулого століття. Деталі розповість речник управління Нацполіції в області Віктор Гомоль. На місці працює слідчо-оперативна група. Вживаються всі необхідні заходи, спрямовані на встановлення причетних до крадіжки осіб і, відповідно, притягнення їх до відповідальності. Також вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за фактом крадіжки з проникненням. Попередня правова кваліфікація злочину – частина 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Пити воду із криниць села Зміїнець небезпечно для здоров'я. Про це нам сьогодні розповіли працівники санстанції. Вчора ми розповідали про скарги мешканців цього населеного пункту на відсутність якісної питної води. У селі 70 будинків не під'єднані до централізованого водогону. Вода зі свердловини тече або коричнева, або має рудий відтінок, коли постоїть. Для приготування їжі та пиття донедавна мешканці Зміїнця використовували воду із криниць. Та наприкінці червня епідеміологи виявили, що і звідти воду пити не можна. Володимир Мацюк – один із мешканців села Зміїнець, із чиєї криниці працівники лабораторного центру взяли воду на аналіз. Відібрали 23 зразки. Там, де живуть діти до 3 років, фахівець центру озвучила такий результат. Виявлені нітрати були у 12 зразках води. Перевищення було різним. Це було в межах від 1,5 до 4,5 рази найбільше. Вода була нестандартною, не відповідала за мікробіологічними показниками. Виявлена кишкова паличка. У криницю нітрати і кишкова паличка могли потрапити із вигрібних ям, гноїсховищ та від ферм, каже Марія Білоножко. Найбільш небезпечна, звичайно, така вода для маленьких дітей, зокрема дітей до року, оскільки вживання такої води, а особливо приготування харчування для таких дітей, може бути причиною
такого захворювання, як водно-нітратна метагомоглобінемія. Цю хворобу також називають малокрів'ям або анемією, каже місцева сімейна лікарка і депутатка Княгининівської сільської ради Людмила Левчук. З її слів, у 20% місцевих дітей це діагностують. Розповідає, у зв'язку з цим усіх мешканців Зміїнця централізованим водопостачанням мали забезпечити 6 років тому. В 2012 році, коли приймалася програма «Питна вода», село Зміїнець було в принципі в перших роках цього проекту на фінансуванні. І було виділено 1 900 000 гривень для побудови водопроводу. В 2013 році ці гроші назад пішли в обласний бюджет. На початку цього року сільська рада виділила гроші на розробку проекту водогону. Він готовий. Дорожники не погоджують документ. Заступник начальника служби автомобільних доріг Юрій Гришкевич каже, що водогін запроєктували надто близько до траси. Зараз там інтенсивно проводяться роботи, як по влаштуванню основного покриття, як влаштування тротуарних доріжок, місцевого проїзду. І зараз дати дозвіл руйнувати те, що вже збудовано, ну це просто було б дуже великим гріхом. На перспективу дана дорога може розширюватись по самому покриттю до 4 смуг руху. І тоді прийдеться переносити всі ці комунікації, але вже за рахунок коштів держави. Вони одразу погоджувалися, а потім щось там були непорозуміння з системоловою. Там все проходить по нормах. Вони кажуть, що ця дорога буде розширятися через 100 років. Розумієте, вже їх живих не буде. Нічого там не буде розширятися. Там є полоса, що можна пройти. Ну, але ж замовник і служба доріг щось вони поскандалили, і от вони не хочуть ні в яку. Голова Княгининівської громади Олена Твердохліб відмовляється коментувати питання спорудження у Зміїнці водогону. Почувши, що прокладення водогону затягується, мешканці кажуть, думають, як їм діяти далі. Ми точно зробимо ту акцію протесту. Я не знаю, в якій формі це треба спілкуватися з жителями, як вони налаштовані. Я вже їх стримую буквально півроку від якихось таких дій. Поки мешканці Зміїнця продовжують купувати воду в магазині. Постільну білизну білу я не купляю. Я принципіально не купляю білу, а такою, якою коричну, ну, це. Під колір води? Під колір води. А вже там занавіски на вікна, ну, наприклад, я ношу, і в мене сестра в Луцьку оце туди ношу, і вона так переться. Продовжуємо випуск. В Україні розпочалася подача електронних заяв до вищих навчальних закладів. В електронній формі це можуть зробити учорашні школярі. Пільговики та випускники коледжів особисто мають писати паперові заяви на вступ. Як триває вступна кампанія в одному із навчальних закладів області, бачили наші кореспонденти. Це один із вишів Луцька. У коридорах людно. Анна Повуська закінчила педагогічний коледж. Розповідає, хоче далі продовжити навчання. Була черга. Нічого, все нормально, все пройшло. Бистренько заяви написали і все так нормально. Мені здається, в наступні дні ще буде більша черга. Тому вирішила в перший день. Мені здається, це так краще. Постріше написала заяву і вже можна готуватися спокійно до екзаменів. Абітурієнтів достатня кількість, як на перший день навіть досить добре. Доступ у нас фактично є, ми їх реєструємо відразу, пояснюємо їм, коли вони здають іспити. Випускники коледжів та пільговики цього року подають документи до вишів у паперовій формі. Ті, хто закінчили школу, можуть це зробити в електронному варіанті. Аби допомогти молоді зареєструвати електронний кабінет, у виші організували консультаційний пункт. Наразі проблем з електронною системою не було. Так? Тобто працює і база ЄДЕБО, і так само створюють кабінети свої електронні, хто ще не створив, тому що початок реєстрації електронних кабінетів був з 2 липня відкритий. Тобто могли з 2 липня вже абітурієнти створювати свої електронні кабінети. Відповідно, хто не встиг, то вони мають можливість до 25 липня. Микола Коренчук із села Жабка Ківерцівського району. Зареєструвати електронний кабінет вирішив безпосередньо у виші. Каже, для себе обрав 2 спеціальності. Хлопця підтримує мама. Не можемо зайти. То є сьогодні проблеми, так? Так. Ну, бачите, не прогружає суто. Сьогодні, щоб допомогти синові якось морально, психологічно, тому що все-таки підтримка рідні все-таки теж має свій вплив
на дитину? Наші абітурієнти певною мірою обізнані вступною кампанією, бо умови прийому певною мірою не змінені до порівняння до минулого року. Для того, хто закінчив школу, подається 7 заяв, так? А, зокрема, в навчальний заклад подається на 4 спеціальності. Вступна кампанія в Україні для тих, хто закінчив школу, триватиме до 26 липня. Випускники коледжів заяви на вступ можуть подати до 24 липня. Упродовж цього тижня в опіковий центр Волині потрапило 8 дітей. Кількість пацієнтів центру зростає, каже його керівник. За 6 місяців тут пролікували 169 дітей. Щороку медики надають допомогу в середньому 400 пацієнтів до 18 років. Лариса Андрійчук продовжить тему. Чашки з гарячими напоями, каструлі та чайники з окропом. Історії більшості маленьких пацієнтів обласного опікового центру схожі, розповідає його завідувач Роман Трач. Найчастіше маленькі діти травмуються у побуті через батьківську необачність. Так сталося і з однорічним Миколкою, каже його мама. Він так якби всі були на віранді, а тато брився наш, і він за кружку, щоб бритися, взяв. Десь так підбіг і взяв її. То все. 3 тижні ми тут лежали. Не думала, що так буде. Більшість обпечених малят віком до 3 років. Для них опіки значно небезпечніші, ніж для тих, які уже досягли 5-річного, пояснює лікар. Якщо, наприклад, 5% у дітей 5-річного віку протікають більш-менш як локальний опік, то 5% у дітей до року – це вже є опікова хвороба з опіковим шоком. Переважно опіки дітей 2-го ступеня, але 30% – важкі, глибокі термічні травми. У нас в цьому році проліковано 3 дітей, яким проведено було 4 пересадки шкіри власної. Але, Богу дякувати, скінчилося все позитивно. Діти, виздоровівши, пішли додому, хоча будуть проблеми з післяопіковими рубцями, і в майбутньому буде проведено ряд реконструктивно-відновних операцій, тому що, як правило, це є на все життя. Якщо дитина обпеклась, важливо вчасно надати першу допомогу. Насамперед, правильно охолоджувати місце опіку та не зволікати зі зверненням за медичною допомогою. Холодна вода в межах плюс 10, плюс 15 градусів. Лід не можна прикладати до опікової рани, тому що це буде додаткова холодова травма, і тоді ламки з капілярів спричинює ще додаткову травму на опікову поверхню. Часом побутує така думка, що то невелика пляма, що я не раз собі там пальця попік. Деколи це буває глибокий опік, особливо якщо є функціональні зони, кисті чи, наприклад, обличчя, які потім приводять до некрозу тканин і приводять до пересадки власної шкіри. Це збільшує рубцювання, це збільшують контрактури, а якщо це стосується, наприклад, кистей, це в подальшому може бути і інвалідність. 10-15 дітей щороку лікуються в опіковому центрі після електротравм, тобто ураження струмом. Менші – після цікавості до розеток, вимикачів, ламп, розповів лікар. Старші – до трансформаторних підстанцій, кабелів. Нерідкість і хімічні опіки малюків з засобами побутової хімії. На Волині сім'я із 4 осіб у ягідний сезон може зібрати у день більше 60 кілограмів чорниці та заробити до 3000 гривень. Наша знімальня побувала у Маневицькому районі і бачила, як збирають ягоди. Цього літа раніше звичного на полісі дозріли чорниці, каже мешканка села Розничі Галина Сергіївна. 6 годин вже в лісі. Чим збираєте? То руками, то грабачкою. Бачите, які вони? Руками такі не будуть, грабачкою. Будете перебирати, так? Ну, скільки в день назбируєте? Які ягоди, якщо є ягоди, то й можна і 15 літрів назбирати. Хоч і важкі дані заробітки, проте прибуткові. У ліс вирушають цілими родинами. Ціна на чорницю коливається у межах 50 гривень за літр, каже Наталія Євтушевич. І продовжує, праця нелегка, бо у лісі багато комарів, є й гадюки. Але це не лякає збиральників, розповідає жінка. 6 годин ранку вже всі в лісі. До 12 ми вже справляємося, набираємо, приходимо додому, тож їх починаємо сортувати і виносимо сюди на продаж. А якщо вже не продаємо, то здаємо.
щоб копійка яка була. Роботи нема в селі. То наші заробітки. Їдуть родинами, сідають на коняки, їдуть родинами і збирають, і заробляють, і по 2000 в день заробляють, якщо діток кого багато. Ну, за сезон, ну, 1025 можна заробити, якщо кожен день. Я в Польщу не їду. У селі працюють пункти, які приймають чорницю по 45-50 гривень за кілограм, каже місцева жителька Аліна Кирсенко. На сьогоднішній день отут в нашому селі Розничі, це в нас є, я не знаю, це в нас їх є, мабуть, з 15, це через кожну хату люди приймають чорницю. Більшість працюють нелегально, адже нашу знімальну групу до жодного з них не пустили. Начальник управління регіонального розвитку Маневицької райдержадміністрації прокоментував ситуацію телефоном. У нас на території району даним видом діяльності займаються 32 суб'єкти підприємницької діяльності. Ми постійно десь проводимо відповідні рейди робочої групи, де виявляємо недобросовісних заготовачів, і при цьому на них накладаються відповідні адміністративні стягнення. Наразі вже в нас заготовлено трошки більше як 290 тонн чорниць. Ліміт для району, ми маємо можливість, нам дозволено буде заготовити 500 тонн. Ми надіємося, що сезон буде продовжуватися. Якщо взяти в порівнянні до минулого року, то ми вже заготовили в два рази більше даної продукції, як в минулому році. В минулому році у нас було всього-навсього майже 140 тонн. Зі слів Олександра Турика, цього сезону підприємцями, що займаються заготівлею ягід, до місцевого бюджету вже сплачено 600 тисяч гривень. Значна частина ягід у замороженому вигляді піде на експорт. Чимало їх переробляють у консервних цехах Держлісгоспів області. І це вся інформація на сьогодні. Дякуємо, що були разом з нами. Гарного вечора.